20 баксів, білий пакет 60. Ось голова, ось нога без карців, русський конструктор, салат з бурят. Чорний пакет 20 баксів, білий пакет 60. Ось голова, ось нога без карців, русський конструктор, салат з бурят. Ось волгоградський був ОМОН, КМОН, а порвався як гандон, КМОН, наче смажений бекон, КМОН, присилайте ще КМОН, ОМОН, буль, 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 покладіть до кишені, у полях ви гарні мішені. Лізе сюди руський Ваня, 300 баксів на поховання. У нас пакетів ще багато, але не треба до нас рушати, бо які ж ви нахуй солдати, злегко займистивати. Веселе поховання їде у пакеті до хливання. Перерахуй хуй 20 баксів за пісню, та не сумуй. Буль, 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 покладіть до кишені, у полях ви гарні мішені. Буль, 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 їде в пакеті до хливання, 300 баксів на поховання.